що ця музика не написана для фільму, це музика, власне, оригінальна музика Паганіні, це його друга частина з четвертого скрипкового концерту. І от зараз цю арію, як вона називається в фільмі, хоча це просто друга частина, ми вам виконуємо. Прекрасні мелодії, його другі частини вважаються такими прикладами романтичної музики, але в першу чергу, звичайно, він був відомий як скрипаль-віртуоз, який увірвався в свою епоху тим, що дивував публіку якимись такими фокусами на скрипці, якими ніхто до того не
не вмів і не знав, що таке навіть можна робити. І от зараз такий твір прозвучить. Твір називається «Венеціанський карнавал». Ще трошки італійської музики. Твір, який ви, мабуть, неодноразово чули, який ви можете послухати потім вдома, якщо купите диск «Illusion», а хтось з вас його сьогодні виграє і зекономить до бюджету кілька десятків гривень. Чому диски ви продаєте, то ви не кажете?
диски, яка ціна на диски? Ну, в мене по 50, а може мене один пінгують, тобі Михайло може дешевше продає. По 50, по 50. Як і у Львові, так і у Львові, правда, що ви ж не крім. Отже, хтось зекономить до бюджету 50 гривень. Хто скаже, що це за дві, ми зараз будемо грати. Thank you.
розрядити ситуацію, бачите, іноді хочеться добре зробити, а невідомо, що добре. Знаєте, правильно, то є добре, що всі знають, але ситуація, щоб, от я кажу, трошки розрядилася, зараз граємо таку розривкову п'єсу, яка називається «Гаряча канадка», написав її американський композитор Пол Неро. Цей твір також є натиск. Не може відмовити свій задоволеність, не сказати декілька слів, відчуваючи високу емоційну температуру молодого та молодого залу, не тільки молодого. Дякую вам за те, що ви сьогодні з нами. Спасибі. І все ж таки я дозволив собі підійти до мікрофону лише тому, щоб не приховати аудіо музичну скарбу, відкреслити. Знаєте, зараз позвучить п'єса, яка особисто мені приносить колосальне задоволення. Майстро навіть не знає про це. Хоча в його виконанні звучить все прекрасно. Але це маленький шлях. Всі знають прекрасну молдавську мелодію жайворонок, правда? І ви знаєте, що скрипка, як і жоден інструмент, може імітувати природу. Зверніть увагу, як філігранно, як майстерно, як знамениті ювелірні роботи Фаберже ювеліра. Знамениті його роботи ювеліра. Отак прозвучить та канарка. У виконанні нашого дорогого друга і гостя.
Ви знаєте, після такого прийому не знаєш, чи це означає, що ви вже хочете додому, чи вам так подобається, що ви хочете ще. Зараз прозвучить твір Майдану. Знаєте, на початку нашого концерту звучав фортепіаний концерт Богдана Хроляка. Ця композиторка, яка пише таку серйозну музику, вона також для нас, спеціально для нас, зробили аранжування деяких популярних творів. І, зокрема, твір, який прозвучить зараз, твір, який часто звучав на Майдані, бо музика «Океанейзу». «Океанейзу» — це зараз музика, яка асоціюється з Майданом, яку так бояться росіяни, що навіть не хочуть до себе пускати, от прозвучить в аранжуванні Богдана Хроляка. І мені здається, вона звучить абсолютно в такому варіанті по-новому, як серйозний, дуже добротний, якісний твір. «Океанейзу» — «Холодно».
І на завершення нашого концерту прозвучить твір валійського композитора Карла Дженкінса «Палладіо». Ніщо і ніхто не перекреслить подвиг нравственний, моральний і фізичний подвиг наших синів і дочок. Світла пам'ять тим, хто віддав своє життя за незалежність, за щастя нашої рідної України. Пам'яті присвячується твір сповіді, твір молитва, твір душевний монолог